Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Очільник Кремля Володимир Путін стає все більш токсичним не лише для світу, а й для своєї країни. Так, у Росії, а також в межах Кремля наростає незадоволення від того, що відбувається. Про це розповів у ефірі телемарафону представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Він зазначив, що диктатор стає токсичнішим і для зовнішнього світу, і всередині Російської Федерації. Коло звужується і навколо Путіна. Він стає все більш токсичним, причому, звичайно, як для зовнішнього світу, так і всередині. І в межах Кремля все більше незадоволення від того, що відбувається. Все більше похмуре усвідомлення перспектив, а саме геополітичної катастрофи режиму Путіна. І так вже йдеться про пошук наступника, і шукає його вже не Путін, зазначив Андрій Юсов. Нагадаємо, що після рішення Міжнародного кримінального суду диктатора Російської Федерації хоче покращити свій імідж в очах російських еліт. Тож його візит до анексованого Криму та захопленого окупантами Маріуполя стали наслідком рішення МКС, який видав ордер на арешт Путіна. В той же час ЗМІ частково впізнали людей, які зустрічали президента Росії. Телеграм-канал «Маріуполь Спротив» уже ідентифікував кількох із них. Згідно з опублікованою інформацією, жінкою, яка дякувала Путіну за перемогу, виявилася Ірина Волосатова. Раніше проживала з батьками в моєму будинку. З усією своєю сім'єю обікрали всю нашу квартиру, не пускала мою маму пройти до власної квартири, квартиру сусідки зверху теж розмародерили. Завжди була за Російську Федерацію, всім незадоволена українською владою і життям в Україні. Результат ви бачите всі на цьому відео, наговорила собі років на 15, йдеться у дописі. Іншим упізнаваним, стверджують ЗМІ, є Олексій Хав'яр, який жив у Кальміуському районі Маріуполя. Президент Росії Володимир Путін вночі завітав до Маріуполя Донецької області, який російська армія розбомбила після повномасштабного вторгнення до України. Главу Російської Федерації супроводжував заступник глави російського уряду Марат Хуснулін. Диктатор прилетів до окупованого росіянами міста вертольотом, після чого нібито об'їхав кілька районів міста, пам'ятні міста та будівлю театру. За даними радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка, під час нічного відвідування міста Путіним з ним не було жодного гауляйтера ані Донецької області, ані Маріуполя. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!